Доброго вечора, шановні українські аграрії. Сьогодні хотів би поговорити про таку тему, як про вибір суперсипної сівалки, або якими ж сівалками користується наше господарство, і на які сівалки ми перейшли в нашому господарстві, а саме просипні. Так як досвіду з використання різних просипних сівалок у мене предостатньо, але, наприклад, з Вадерштатом минулому році стикнувся я в перший раз. Багато про них чув, багато всі розказують, одні розказують хороше, інші погане. Ну, тобто, як завжди в людських стосунках. Всім хорошим не будеш. І от про Вадерштат я чесно, відверто хочу сказати, що я глузував з даної сівалки. Пускай чусь, оцинковане відро, 40 гривень, сівалка 200 тисяч євро стоїть. Це капець, хлопці. Відро до сівалки треба ж прив'язати, щоб купити. Страхіття. По якій причині? Тому що, напевне, оцей консерватизм, який є в мені по життю, що береш під сумнів усі речі, які тобі там розповідають, що все буде ідеально. Минулому році ми провели таку битву між цими сівалками, ми запросили всіх представників даних сівалок. Тобто всіх запросили на битву, на одному полі ми посіяли кукурудзу, і найкращий результат видався саме в цій сівалці. Результат показав те, що вона видалась найкраще. Хотів би перейти до мінусів даної сівалки. Перше, ця сівалка ненавидить вологого ґрунту. Для неї вологий ґрунт і сівалка, вона буде забиватися і вона сіяти не буде якісно. Вона буде у вас схожа на плуг, який буде просто гребти і гребти ту землю. Той комплектації, яка в нас була сівалка, а саме не спеціальні колеса опорні, то сівалка дуже забивалася, і щоб її відчистити, це треба розібрати кожне опорне колесо і розчистити його. Воно все дуже забивається, тому що швидкість сівалки висока, вологість ґрунту, і це смерть сівалки. Тобто якісного посіву не буде. Якщо ви маєте колеса не спеціальні, будете мати проблему до посіву. Але сівалка не любить вологого ґрунту. Це раз. Друге, мінеральні добрива. Мінеральні добрива, сам сошник зроблений таким чином, що сівалку неможливо, стоячи на місці, опустити і почати рух. Відбувається рух у цій сівалці все в одному комплексі, тобто рух і заглиблення сівалки. Якщо просто механізатор заглибить, поставить сівалку, сошники забивають, і тоді добрива не будуть сіяти, будуть забиватися, ну буде своя проблема. Тобто ця історія у них не дороблена. Самий великий негатив, напевно, цієї сівалки – це те, що в неї немає центрального бункера. Якщо її там порівнюють з усіма сівалками з центральним бункером, то ця сівалка вважається це самим великим мінусом даної сівалки. Да. І, на мій погляд, теж не дороблено. Якби її би маленький бункер, хоча б на один біг-бег, і ця сівалка давала фору взагалі всім. Але дані комплектації, які є у нас там, сівалок Вадерштат Темпо, вони всі з банками, тобто немає центрального бункера для насіння. Це є великий мінус її. І в минулому році ми не були готові до посіву. Ми заправляли відрами, бігбегами. Історія була дуже смішна і кумедна, тому що сівалка коштує там 185 тисяч євро, якщо не помиляюся, плюс-мінус там в порівнянні до Хоршви, там просто. Два бігбега добрив, один бігбег насіння і поїхали. Там питань нема, всі сміються з темпо, коли там відрами завантажували цю сівалку. Але по факту іноді простой там плюс там 20 хвилин на заправку насінням. Коли ми в цьому році вже перейшли на гарпун, заправка стала легша, скоріша, і вона не викликала вже скільки там надмірних емоцій, як в минулому році. Тобто це її основний мінус, як на мене. Вузькі банки високі і вузький отвір завантажуваний для насіння. Да, швидкість посіву. Якщо брати Хорш Маестро, що ми там її розганяли, і вона, в принципі, плюс-мінус там сіла при нормальній там 12 кілометрах на годину, ця сівалка сіє краще, коли у неї швидкість посіву від 15 кілометрів. Те, що ми калібруємо, завжди на 15, але сіяли 17, 16, 18, іноді 19 кілометрів на годину.
Саме смішно те, що нас агрономів вчать в університетах, що 8 кілометрів і все для цієї сівалки це не підходить, тому що сам принцип посіву інший. Розкладка в неї нормальна, там питань до розкладки немає. На початках, коли сівалка починає сіяти, сошники міндобрів пророблюють такі канавки, борозди, незагорнені, ну, на краях. Ну, це якийсь елемент негативу, як на мене. Потім, що в мене не вийшло, глибина заробки добрив у мене там виходила, ну, 8 до 9 сантиметрів, вона не була 10. Може, у когось там вийде і глибше засуну. Я поставив на максимальне заглиблення даної сівалки, добрива вона там мені на 10 не клала. Тут я кажу, що якби один із мінусів. Тобто сошник як з добрими, як на мене, він трошки недороблений, тому що порівнювати з хорш-маестра, у хорш-маестра кращий підхід до висіву добрив. Однодисковий сошник стоїть теж у цьому на висів. Мінусом даної сівалки може бути те, що в кліматі, принаймні, ви не будете бачити, і, та, напевно, в жодній програмі не будете бачити її якість посіву по сошникам. Ви будете бачити загальну якість. І ще одна із негативних таких речей, яка була в цьому році, це поставки цих сівалок. Тому що обіцяли одне, кажуть, завод не справляється, ми довго чекали сівалки. Кажуть, що на заводі там просто геть запара, і цих сівалок вже вони в дуже великому дефіциті. Тобто з негативу, напевно, як на мене, те, що я бачив з негативу, то і все. Давайте перейдемо до плюсів даної сівалки. Сівалка скоросна, вона сіє від 15 кілометрів вище. Тобто до 20 кілометрів можна розганяти. Тобто якщо у вас рівні поля, можете пекти там 20 кілометрів. 18-19 вона йде. В минулому році ми розганяли кожну сівалку там, з кроком там, декілька кілометрів. Кожну сівалку, кінзи, пневматичну, механічну, хорш, Вадерштат. При якій швидкості вона найкраще покаже. Так, Вадерштат тоді показував найкращу якість при 19-20 км на годину. От вам і нонсенс. Найкраща розкладка 100% була не тільки на екрані, а й після сходів. Тобто перевіряли якість. Якщо є бажання перевірити якість, як перевірити якість посіву, у мене на каналі, будь ласка, перегляньте. Сівалка Вадерштат Темпо 16-рядна забезпечувала такий самий виробіток, а навіть інший, а навіть на кращих полях вона в минулому році за добу посіла 368 гектарів. Вона забезпечує виробіток більше, ніж 24-рядна Хорш-Маестро. У наших умовах, у наших полях, з нашою організацією праці. Вона легша. При повному завантаженні Вадерштат Темпо легша, ніж, наприклад, Маестро. Чого порівнюю з Маестро? Тому що у нас їх три. Вона може диференційовано сіяти і диференційовано вносити міндобрива. Тобто дві функції вона може виконувати диференційовано. Чесно, по добривах диференційовано не робив. По посіву ми посіяли Вадерштатом більше 20 тисяч гектарів в цьому році з дивпосівом. Карти робив Climate Field View. Рекламувати не буду, але я там їх робив. От і все. Якби така історія. Більше 20 тисяч ми посіли дивпосівом саме цими сівалками. Питань немає. Ну, страшно було трошки, але нічого там надзвичайно такого немає, повірте. Якщо наважилися, робіть. З цією сівалкою дивпосів у вас вийде 100%. Норму тримає, якість краща. До речі, в цьому році ми посіяли краще, там, на 7% краще якість посіву, ніж минулого року, якщо порівнювати рік. Тобто кількість Вадерштатів збільшилася, якість посіву підвищилася. Ви можете з цією сівалкою заздалегідь запланувати, принаймні розуміти, ваше насіння у ваших умовах з тими дисками, які у вас є, з якою якістю ви посієте. Тобто наступного року, тобто зараз на полі ви при калібруванні зразу розумієте, з якою якістю посіву ви будете сіяти. І воно саме головне, що співпадає після того, як сходи. Напевне, найлегше налаштовувати сівалку. Я краще налаштування, чим і простіше, чим у Темпо, я не бачу. Тобто агроному не треба сидіти в три погибелі під тою сівалкою і гибнути, не розуміючи, як вона там буде сіяти.
сівалка класно налаштовується завдяки планшету. Дуже просто. Натиснув калібрувати, дивися тільки на тиск, отвори, виставив кількість отворів, яка у вас на диску, густоту, яку бажано ти хочеш, і тиснеш калібрувати. Тримаєш, 200 одиниць випадає, вона показує якість. Якість посіву на кукурудзі питань взагалі в неї немає, вона, якщо правильно відкалібрована, і крупне насіння, і середнє, і мілке, вона сіє. І сіє добре. То швидкість, глибина, розкладка, інтервал між насінинами прекрасний, як на мене, в моїх умовах. Тобто в порівнянні до моїх же сівалок. Не в порівнянні до всіх сівалок, які є в Україні. В моїх умовах до тих сівалок, які в мене є. В клайметі, це в онлайн-режимі, ви можете спостерігати. Да, проблема з клайметом тим, що у нас не повсюду GSM і інтернет не повсюду, але ми контролювали дану роботу даних сівалок з моніторів в диспетчерській службі. Тобто питань за контролем не було проблем. Сіє вона прекрасно. В минулому році одна сівалка, це першу, яку ми брали на тестування, посіяла 4 тисячі гектарів. Це вона соняшник, кукурудзу, все вона, в принципі, сіяла. Це переїжджає вона просто, вона не така довга, як маестро, вона швиденько можна приїхати, тобто посіяти. Вона легка, не надо ніяких спарок. Можна легше маневрувати, ви розумієте, 16-ка маневрує і 24-рядна сівалка, це ж різні речі. Тобто по маневреності вона нормальна, питань немає. Що вилетіло під час сезону? Щось не з того, не з цього почали сипатись підшипники, не багато, але там 6-8 підшипників вилетіло. Гарантійна, слава Богу, гарантійна історія на міндобривах. Ну, глибина посіву міндобрив була максимальна, на 10, може це відобразилося на різних ґрунтах, на пісках. Зношувався диск, який йде на добрива, тому що у нас легкі ґрунти і є проблема з тим, що знос металу був більший. У нас у господарстві в минулому році була одна сівалка, в цьому році їх уже 6. І наступного року подумаємо збільшити парк даних сівалок. Сіє вона непогано, прогнозовано, що головне, легка в налаштуванні. І, в принципі, як на мене, вона непогана сівалка, далеко непогана. Хто нею сіяв, то має знати. Ми в цьому році посіяли нею соняшник, кукурузу. Сіяли ріпак, якість максимальна, то що можна, принаймні ти розумієш, з якою якістю воно буде посіяно. Якщо там вже 80-90%, наприклад, якийсь гібрид соняшнику показує, що максимально вона може витягнути, то сподіватись на більшу якість там розкладки, напевне, зась. Ну, такий в мене досвід, колеги. Підписуйтесь на мій канал, гарного вечора. Дякую підписникам, дякую за перегляди, буду вдячний за поширення. Гарного вечора, дай Боже вам щастя.